Споруда, що розмежовує світ живих та мертвих. Таку знахідку розкопали в кургані поблизу Дніпра. Вона викликала справжній ажіотаж серед науковців. Щодня поблизу кургану збираються поціновувачі старожитностей, аби доторкнутися до історії. Не встояла і знімальна група відкритого. Вже понад місяць на кургані під Дніпром тривають розкопки. Ось під цими горами ґрунту завишки майже 7 метрів криється дещо більше, ніж просто історія. Чому цей курган такий особливий та що ще, окрім захоронень, вдалося знайти археологам? Зараз побачимо на власні очі. Ще місяць тому тут був лише земляний насип. А зараз від 7-метрового кургану не залишилось майже нічого, окрім неймовірних знахідок археологів. Понад 20 поховань різних культур, глиняні глечики, прикраси та кам'яні знаряддя часів енеоліту віка. Ми таїлися під землею. Та найбільший ажіотаж виник навколо кам'яної споруди, виявленої всередині кургану. Її називають кромлех. Більше 5000 років цьому кромлеху він був збудований першими будівничими курганів, першими скотарями, які вийшли в степ. Основна функція цих каменів кромлеху – це функція підтримки ґрунту, оскільки це монументальна конструкція, вона задумувалася так, щоб стояла віки. Розмежувати світ живих та мертвих – це основне призначення кромлеху, говорять археологи. Для будівництва використовували камінь, який видобували за кілометри від місця майбутнього поховання померлих біля річки Дніпро. Вага однієї брили подекуди сягала тисячі кілограмів. Це каміння ніколи не стояло тут так оголеним, який ви бачите зараз. Воно було перекрите насипом. Тобто стояло каміння і зверху йшла насип. Саме цю насип це каміння і утримувало. Певної закономірності більше-менше каміння ми тут не виявили. Деякі брили краще підігнані одна до одної, а деякі гірші. Деякі глибше вкопані, деякі менше. Археологи кажуть, дослідження кургана триває. Попереду найцікавіше. Незабаром вони повністю розчистять кромлех і простір усередині. Це дозволить побачити давню споруду практично в первозданному вигляді. Камені звідсіля ніхто не те, що вивозити не буде, принаймні це не розглядається такий варіант. І ці камені не будуть навіть переміщені з місця на місце. Те, що зараз опрацьовують дизайнери, це те, що зараз опрацьовують люди, які займаються будівництвом, технологією, то це вони опрацьовують зараз, яким чином його укріпити, це кам'яне кільце. Укріпити, щоб камені не повипадали, щоб вони збереглися в вертикальному стані. Всередині кургану фахівці знайшли за 20 поховань – друзки, глечиків, а також прикраси із зубів тварин. Археологи розповідають, частину з них відправлять до Німеччини. Там антропологи проведуть аналіз ДНК та встановлять ступінь спорідненості похованих у кромлеху. Поки ж тривають розкопки, доторкнутися до історії щодня збираються натовпи бажаючих. Я сюди приїхала з мамою, з папою, зі своїми друзями і з учителем по музиці. Торкнутися до цих знахідок, доки вони ще тут є, такі свіже знайдені, побачити їх, і поки вони ще не розподілені в музейні експонати. Така видалась можливість, ми вирішили нею скористатись. Дніпровські археологи зізнаються, точно сказати, коли завершать усі дослідження, не можуть. Надто багато факторів, які можуть на це вплинути. Але обіцяють, вже скоро 5000-й курган у Новоолександрівці перетвориться на музей просто неба. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».